У Тернополі біля архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці – нова бруківка. Оновлене церковне подвір'я урочисто освятили у свято Покрови. У центрі церковного подвір'я бруківка викладена у формі лілії – квітки Богородиці і символу чистоти. По завершенню богослужіння оновлене подвір'я окропили освяченою водою. Це є малий крок, але він дуже необхідний, і ми його оцінюємо глибоко і постійно, тому що ми тут є кожен день, ми молимося, ми ходимо, тут приходять молоді люди, молоді пари, шлюби, тобто все відбувається на церковному подвір'ї. Тому дякуємо Богові і Сергію Віталійовичу, що він це зміг для нас зробити, його праця є, тому важливо, що це зроблено для міста, з собою він це не забере, так як кожен, хто робить щось добре. Слава Богу, що Бог нам дав погоду, ми змогли швидко закінчити роботи. Зробили не тільки площу перед церквою, але й тротуар, і також підпірні стінки, що на все в одному стилі. Заодно хочу подякувати виконавцю робіт, підприємству «Нортон», яке справило своєчасно, якісно виконало ці роботи. Наступного року біля храму з'явиться ще і дитячий майданчик.